Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Микола, я вибачаюся, перший раз, я бачу, що ви боретеся з цією проблемою тут у нас. Я вибачаюся, ви мене не знаєте, я вас не знаю. Дивіться, у мене тут виникає така проблема з сотрудниками поліції. Що саме? Можна з вами про це говорити чи ні? Звісно, можна. Чому не можна? Дивіться, яка тут ситуація. Я їду з Чернівців на дорогу в Бояни. Я сам з Бояни. Угу. Дивіться, така ситуація. Зупиняється патрульна поліція, да? І за те, що у мене не горить права фара. Ну. У мене порушення є. Я від цього не відказуюсь. Я одразу сказав, бо у мене поламалася фара сьогодні якось по ямі, і вона не, ну, вона коли горить, коли не горить. Ну. Вони мене зупинили, я це все розказував. Якби вони предупредили, а перед тим сказали, аби пред'явити їм документ. Я питаюся, ви будете мені писати постанову? А він каже, ні. Я буду освідчитися в тому, що у вас є документи, все добре. І потім почали у мене просити документи і просити документи цей поліс страхової і це все. І при розмові, от навіть вони не представилися, я не знаю. Ну, робили, що я не... Я вживав наркотики, якось вони предлагають уже проходити їхати у Чернівці і проходити медичне освідчення там чи у нарколога, якби він мене підозрює то, що я вживав наркотики. Ну. Як це можна так робити? Я об'ясняю і розказую йому все, що я нічого не вживав. Він починає вже зупинити свідків, як він хоче на мене писати постанову, що я вживав наркотичні засоби. Дивіться, перше він сказав, що як вас звати? Костя, мене Костя звати. Костя, дивись, у них є, я не знаю, яку зміну в цьому, на Миколаївській, один так? Доктор. Вони так? вони тебе вже затащили туди чи ні? Прошу? Вони тебе вже на Миколаївську затягнули чи ні? Ти зараз на трасі? Ні, я тут на місці, просто він включив телефон і каже, щоб я закрив очі, щоб бачити, як реагують мої очі. На дивись, якщо вони наполягають, най складають протокол. Але... Най пускай протокол, так? Да, але, щоб ти знав, у них там є в одній зміні людина, яка підсипає так. Наркотики. Тому як ідеш, самий... Да, щоб ти не йшов самий, це буде підстава. Якщо хочеш, скажи, я їду на освідчення, але хочу з собою взяти громадського активіста. Приїжджаєш, забираєш мене з дому, я поїду з тобою і фіксую це на відео. А, ви приїдете зі мною, бо якщо ви можете приїдеш, мене підставити, да? Якщо приїдеш за мною, от скажи так, ми їдемо, я забираю громадського активіста, він їде з нами. Я їду, це фіксую на відео від А до Я. Якщо так? Ні, ти подаєш на них в суд за перевищення службових повноважень. А я їм це розказую, так. Да. Бо на якій підставі вони так собі уявили? Ти ж не порушував правила. На які підстави? Ти їхав без фари. Причому тут наркотики. Якщо вони на підставі чого, най вони розпишуть протоколі, чому вони так думають. І потім ти подаєш на них в суд. За так. Перевищення службових повноважень, тобто ти їхав, фара від наших доріг, фара накрилася. Звичайно, це я це все розказав. Да. Але вони рішили до тебе достібатися. Я готовий їхати, але ви, щоб був свідком, такий-то Петіченко, і називаєш мою фамілію. А як? Микола Почетіно, так? Петіченко Микола. Почетенко, ага. Петіченко! Та на Фейсбуці, на Фейсбуці прочитай, кажи, я їду з тобою, буду фіксувати на відео кожен крок. Без я питань зрозумів. Я йду, проходжу. Давай, набереш. Добре, а скажіть мені, будь ласка, як ти будеш з машини, бо вони кажуть, щоб лишати машину тут на місці, бо вона взагалі не має права. Вони тебе як? Розводять на бабки. Кажеш, без питання, я зараз дзвоню. Свої сім'ї, вони приїдуть, машину заберуть. Та жінка зі мною, вона казала, що машина лишається на місці. Жінка лишається в машині, ти їдеш з ними. І потім зразу вже викликаєш 102 уже на них. Після того, як пройдеш освідчення, що напишуть, що нічого нема. Але самий не їдь буде підстава. Я не живав вже півроку. Самий не їдь буде підстава.
приїжджаєш, забираєш мене, ми їдемо разом. Вас забрати, да? Да. Добре, я зараз наберу. Добре, поки що за це дякую. Давай, давай. Дядименко, вибачте, як вам вас по-батьку, як до вас звертатися? Микола хватає, давай. Микола, так, да? Дивіться, коротше, розрізняли всю ситуацію, як почули, що я до вас дзвонив. Вони вже почали дати задні і почали, да, виключили камери, вже все спокійно почали говорити якоби. Ну, не просили вибачення, але так в кінці казали, розходимося, аби все було добре. То так ти цікаво. Треба було мовчати, блін. Ну, бачите, ну, да. Я би хотів просто, жінка вже почала. Да, і плюс що, дитина у мене вдома хвора, та й... А, ну тоді їй додому, та... да. Бо так по-другому, да, кажу, да. То треба було на місце ставити. Так, і того цей, да. Хлопці якоби хотіли вибачитися, але нічого. Я теж казав, хлопці, я не зупиняюся, хочу вже до кінця це. Ні, не треба, давай договорити, бо ніхто вас не забере. Ну, почали, ну, як почули, що, що за вас, то вони зразу вже дали зад. Все добре. Понятно. Добре, все давай добре. Тоді поки що за це гарно дякую, ну, надіємося, що не буде таких випадків. Якщо вдруг там буде якісь такі проблеми, я можу набрати до вас? Якщо бачиш, що незаконно, кажу, любий час дзвони. Добре. Ну, якщо добре, ти, кажу, вип'єш, і тоді не дзвони. Ну, ні, та звичайно, ні. Це, так. Добре, вибач. Давай, нема. Щасливо. Давай, пока. Щасливо, до побачення.